Вночі в Києві спалахнув будинок голови правління Центру протидії корупції Віталія Шабуніна. В цей час у будинку були його батьки. Саме він разом із родиною поїхав на відпочинок. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження за фактом умисного знищення майна. Утім, у Центрі протидії корупції розцінюють пожежу як замах на вбивство Шабуніна. Усі деталі події від Єви Ніколашвілі. Десь 2:45 позвонив батько. Я підняв трубку і почув просто крики, що вогонь палає, ну а потім телефон відрубився. Будинок голови правління Центру протидії корупції Віталія Шабуніна зайнявся в ніч на четвер. У цей час чоловік був на відпочинку з дружиною та дитиною. Вдома залишилися батьки. Моїй родині пощастило, що сусідка, вона просто працює по ночах, і вона почула вибух, ну голосний хлопок, вибух. І вона побачила, як на ганку перед дверима, там дерев'яний ганок був. Палає вогняна калюжа. Поки рятувальники їхали, будинок повністю охопило вогнем. Палав дах. Його саме утеплили, тож він зайнявся найшвидше. Дах треба точно міняти і треба робити внутрішній ремонт. Ну, з хорошого лишилися стіни, лишилася плитка. А також частина меблів та особистих речей. Поки Віталій Шабунін їхав додому, правоохоронці вже почали проводити слідчі дії. Шабунін сказав, що ніяких дозволів не давали. Він також сам просив слідчого про те, щоб не розпочинали слідчі дії, поки він не прибуде на місце. Утім, коли вони вже приїхали до будинку, то слідчі дії тривали і, за його словами, без відеофіксації. Відеофіксація почалася пізніше. На місці події була особа, яка там проживає, яка відповідно надала дозвіл на проведення слідчі дії саме в людиному місці події. Після чого під відеозапис було проведено дану слідчу дію. Чи був це підпал? І якщо так, то хто міг це зробити? У поліції відповіді поки що немає. Версії різні, але на даний час озвучити їх не можу, оскільки потрібно проаналізувати інформацію, яку ми отримуємо в результаті відпрацювання. На даний час працювання продовжується, розслідування продовжується. Поки поліція продовжує розслідування, у Центрі протидії корупції вже готуються клопотати про зміну підслідності справи. Ми будемо вимагати зміни підслідності цієї справи. Ми вважаємо, що поліція не може її проводити. Всі ці люди перебувають під впливом безпосередньо міністра Авакова. Ми вважаємо, що власне він зможе впливати власне на цю історію і він зможе робити так, що докази там будуть зникати, нищитись. На пожежу у будинку Шабуніна відреагували у представництві ЄС. Українську владу закликали розслідувати інцидент. І якщо підтвердиться версія підпалу, покарати винних. Єва Ніколашвілі, Анна Несевра, 5 канал.